Еці. Яка вагома помилка заважає просуванню та продажам на Еці? Розглянемо помилку в секції «Лістинг». Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Додала ще одну, та вірніше, ще декілька помилок у березні. І тепер маю книгу «95 помилок на Еці» і хочу вам розказати сенс цієї помилки. Наприклад, ви продаєте певний вид товару. І по певному виду товара ви підібрали, знайшли самий головний тег, який описує цей вид товару. Ось у нас на прикладі дверні вінки. Ось така краса продається. І коли ви робите ось ці дверні вінки, наприклад, ви розумієте, що у вас дуже багато білих вінків, і вони дуже мають бути гарним декором для весілля. Ви дивитеся Google Ads США, ви дивитеся, які ключові запити йдуть на весілля, на дверні вінки, і, наприклад, знайшли ось цей ключовий запит, весільний вінок, і хочете пропрацювати ось цей ключовий запит. І яка може бути помилка в секції «Лістинг»? Помилка заключається в тому, що ви назвали секцію ось так. А от ключові запити в тайтл, в 13 тегах, в описі товару робите ось ці головні по базові ключові запити. Тобто ви пропрацьовуєте базові ключові запити, назвавши секцію весільний вінок. Тобто у вас є дельта. Що маємо робити? Що потрібно робити? Ви назвали якусь секцію. Ось цим, наприклад, ключовим запитом. Ви хочете пропрацювати весільну тематику. Що має бути у більшості цих лістингів, які знаходяться саме в цій секції? Весільні вінки. Пошуковик має зрозуміти чітко та ясно, подивившись на назву секції «Весільні вінки» та швидко пройшовшись по тайтл опису тегам, що тут продаються весільні вінки. Тобто фраза «Весільні вінки» ви маєте на першому місці пропрацьовувати в тайтл, в описі товару, в 13 тегах. Якщо ви вирішили за цим ключовим запитом пропрацювати ось цей напрямок. Тобто, друзі, якщо ви назвали секцію «Весільні вінки», а ваш товар, ви добираєте сюди групи наборів тегів базові за вашою назвою, то у вас неправильно йде робота. Тобто, якщо ви хочете пропрацювати головний ключовий запит по вашому виробу, добрати сюди на цю тему базові набори тегів, який це саме вінок, що ми з вами бачимо, описові теги, то у вас має бути і яка секція? Дверний вінок. І пропрацьовувати в секції «Дверний вінок» на першому місці – ви маєте і в тайтл, і в описі товару, і в 13 тегах. Обрали секцію, наприклад, для себе весільні вінки. Ось тут ключовий запит має бути першим, найголовнішим – весільні вінки. І міститися обов'язково на перших позиціях, у лістингах, у більшості лістингах. Найкраще – на перших позиціях, як мінімум на другій, на третій. Але не в самому кінці, але не так, що ви робите секцію «Весільні вінки» на весільну тематику, і коли дивишся по лістингам, то слово «Весільні вінки» там майже зовсім немає по більшості лістингах. Ось в чому помилка. Тобто пошуковик не може зрозуміти, що ви продаєте. Друзі, якщо це не зрозуміло, що я пояснила, напишіть, будь ласка, під відео. Якщо вам потрібна допомога, завітайте до мого Etsy-магазину. Книга «95 помилок на Еці» оновила в березні 2024-го, допоможе самостійно швидко зробити аудит Еці-магазину. Там помилка, яка вона до чого призводить. З вами була Прохорівська Світлана. Задавайте ваші запитання. Всього вам найкращого. Слава Україні!